Війна триває, і війна забирає життя. Під час виконання бойового завдання смертельні поранення дістав боєць 95-ї десантно-штурмової бригади Олександр Сивко. Хлопцю було лише 20. Днями з ним прощатимуться у його рідному селищі Пісківка, що на Київщині. Також на Донбасі цієї доби бойовики поранили ще одного військового. Його швидко шпиталізували, наразі його стан задовільний. Ситуація уздовж всієї лінії фронту повністю під контролем українських захисників, заявляють у штабі АТО. Однак терористи не припиняють обстрілювати військових із артилерії. В районі Кримського та Новолуганського найманці наважувались атакувати навіть піхотою. Щоправда, поверталася до своїх окопів після вогню у відповідь. У секторі Донецьк ворожі міни розривались лише на Приморському напрямку в районі Водяного. Найбільшу стрілецьку активність бойовики проявляли на північно-східних околицях Донецька. З великокаліберних кулеметів вони хаотично обстрілюють захисників у районі шахти Бутівка. Зокрема, на Луганському напрямку били по позиціях у районі Зайцевого. Там терористи випустили щонайменше 7 мін 82-го калібру. Ну, так як у нас договоренності стріляти тільки по команді, тому ми поки тільки наблюдаємо. Огонь в відповідь не відкриваємо. Без команди.